Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Іду оце додому, хто з Полтави, то знає цю вулицю. У нас відкрився новий магазин. Зараз я до нього підійду і вам його обов'язково покажу. Так що завітайте. Сьогодні перший день відкриття. Там можна кучу брендових вещей вибрати. Гляньте, як у нас гарно. Аромакава, сонячна панель. Краса. На вулиці, звісно, жаріще опять вернулося, але ну, ще поки не 40, ну, а сонце припікає. Це так. О, відкриття це сьогодні. Сьогодні я біжу. Ну, на роботі ж була, спочатку вже працювала. А тепер можна, в принципі, і на другу роботу йти по магазинам. Чи в АТБ не була? Ой-о, треба везде спіти. Вітер, звісно, на вулиці такий. Ну, в мене мікрофон, мабуть, ж він шум поглощає. Це так. О, музика там грає. Зараз ми зайдемо, трішки глянемо, що там є. Може, якась брендова річ. Всіх запрошують. Знаєте, як ото в совдепі ту колонку поставили. Ну, відкрився магазин. Я за нього дуже рада, що він відкрився, цей магазин. Ну, там конкурси якісь, або скидочки для людей, щоб вони побільше одягу награли. Полетіли. От він, бачите. Бігшоп, реклама бігшопа безкоштовна у мене на YouTube-каналі. Я знаю, що ви любите. Сьогодні відкриття, бачите? Очередь стоїть, от люди виходять шариками, їм шарики дають. Це так. Пішліть, полетіли в магазин. Будемо дивитися, що там і як там. Там, мабуть, черги стоять. Просто вау! От так от. О, дивіться, яку я кофточку непогану таку знайшла. Бачите, як вона? Футболочка. А це фірма. Наверно, якась супермодна, супер знаменита. Багато, великий вибір. Даже носками торгують. Бачите, класні які віші на вітринах он стоять. Можете навіть попросити вам достануть. Ну, щось так, знаєте, якось відкриття. Хотілося б чогось іменно. Вау! Шикарно. От така ще й футболочка. От. І ось. Огромний магазин. Тут раніше дитячі іграшки були, от вам на вагу. Сьогодні понеділок. Люкс і обична по 436. Люкс теж 436. Більше покупок, менше витрат. А вівторок 944 гривні. Ого, дорого. Ну от, можете, в принципі, встановити відео і записати, коли графік роботи цього бігшопа. Носки, дивіться, носки взагалі по 23 гривні. Шара. Які хочете, такі і беріть. Дивіться, скільки взуття. Взуття, взагалі, ну все шикарне. Можна сказати, практично нове, можна помити. Оце термо, термо, класні. І от непогані, і ось. Взагалі. Просто огонь, гляньте, магазин відкрився, ремонт ще доробляють, людей куча, всі все щось вибирають, все щось хочуть на шару. Ну, недорого, в принципі, можна багато чого знайти. Великий вибір брендових речей. Гляньте, о, нам ще й шарик там дадуть, це так. Все, трошки там побула, подивилася, ну як вам сказати. Обично там можна знайти дуже багато шикарних речей. Но сьогодні таке чувство, що як вроді там з усіх магазинів все, що не допродалось, сьогодні звезли і продають. Ну, я вважаю, на відкриття такого магазину, якщо він відкривається, якщо вони доволі такі популярні, то можна було б більше якісного одягу виставити. Ну, що маємо, то маємо. А, підпишіться на мій канал, поставте лайк, напишіть коментар. Бачите, у нас
Серпень. А так от листя пожовтіло. Ну, ми ще роздягнуті ходимо, нам жарко. Більше 30 градусів на сонці жари. Нарешті в нас оцю яму засипало. Я всіх дорог ходила по прямих ефірах, а це навіть відео розказує. Тут у нас була жіночка, провалилась і погибла. Це вам засипало її. Ну, я думаю, земля все одно процідає, бо заборчик не обрали. Оце такі діла. Йду додому. Додому цю йду, відпочивати вже. Зараз буду чимось займатися вдома. Це так. Ще роботи не початий край.